Вітаю в ефірі інформаційні деталі понеділка. В студії працює Наталія Ігнаці. І сьогодні про таке. Живий і здоровий бійця 128-ї закарпатця Руслана Шкамлотова вдалося звільнити з полону. Проблема з кладовищем. В Ужгороді вже роками не можуть вирішити питання нового цвинтаря, а місця на старому вже майже не залишилось. Півроку без життєво необхідних вакцин. В Ужгородському пологовому будинку нема жодної ампули з БЦЖ для новонароджених. З полону бойовиків звільнили кількох бійців 128-ї бригади. Серед них і закарпатець Руслан Шкамлотов. Про це повідомив представник Міноборони Василь Будик. Звільнити вдалося чотирьох бійців Мукачівської 128-ї. Руслана Шкамлотова, Ігоря Пилипака, Юрія Іванюка та Євгена Шевчука. Їх захопили ще у лютому. Стан здоров'я військових задовільний. Чоловіки вже направляються додому. За попередніми підрахунками Міноборони, у полоні бойовиків залишаються щонайменше 120 військових. У Мукачеві попрощалися з командиром зенітної батареї 128-ї бригади майором Олексієм Гуртовим. Траурна церемонія пройшла у Центральному кафедральному соборі. Провести офіцера в останню путь зібрались військовослужбовці, рідні та близькі. Олексія Гуртового вважали зниклим безвісти. Однак потім підтвердилось, що офіцер загинув 9 лютого, захищаючи населений пункт Логвинове неподалік Дебальцевого. В Ужгороді бракує місць для поховання. Ситуація може стати критичною вже навесні. Ми неодноразово розповідали про проблему, але вона досі залишається невирішеною. Барвінок заповнений, а думки щодо облаштування нового цвинтаря розділились. У 2013-му мерія витратила півмільйона на кошторис нового кладовища поблизу пункту пропуску Ужгород біля словацького кордону. Та сьогодні чиновники говорять уже й про інші варіанти – розширення цвинтаря в Барвінку, а також просять кілька безгосподарних гектарів землі у Часлівцях за 20 кілометрів від обласного центру. Тему продовжить Наталка Панько. У департаменті міського господарства кажуть, розробляють два напрямки. Перший – розширення меж міського кладовища у Барвінку. Там є людські паї, і Ужгородська міська рада, міський голова проводить роботу з районною радою, з обласною щодо або обміну цих ділянок, або виділення коштів на викуп. Натомість Віктор Погорєлов слова свого підлеглого спростовує, мовляв, цей шлях дуже складний. Барвінок там, ви ж розумієте, що це роздані паї. Хоча є можливість десь вище сміттєзвалища знайти додатково до цього цвинтаря, десь до гектара землі. Є можливості, але треба узгодити все. Поки міські чиновники розбираються у планах і узгоджують дії, у Баранинській сільраді, котрій належать землі Барвінка, про можливе розширення кладовища не чули. Перший раз від вас чую. Ніхто з міської ради до мене не звертався, і до сільської ради в тому числі, про розширення міського цвинтаря у Барвінку. Продавати пайові землі не можна. Це заборонено на сьогоднішній час чинним законодавством. Другий основний напрямок, що розробляє міськрада, зі слів виконувача обов'язків директора департаменту міського господарства, пошук землі під нове кладовище в іншому селі за 20 кілометрів від Ужгорода. Ми проводимо роботу в Часлівцях, там є державне підприємство «Еліта», великі, але воно підпорядковане Академії наук. Є земля. Ужгородською міською радою направлено лист до Академії наук з проханням виділення землі. У Часлівецькій сільраді теж кажуть, про відповідні запити не чули. Крім того, аби освоювати землі, що оточують село, необхідно отримати дозвіл безпосередньо від Кабінету міністрів. Третій варіант, який називають у мерії – новий цвинтар біля словацького кордону. Ще у 2013-му мерія розробила кошторис на нове кладовище у районі пункту пропуску Ужгород між об'їзною дорогою і вантажним терміналом. Тоді лише за виготовлення документації витратили 450 тисяч бюджетних коштів. Навіть назвали загальну вартість проекту у 22 мільйони гривень. Передбачалось, що розраховане на 15 тисяч поховань нове кладовище діятиме 25 років. Якщо проект біля словацького кордону втілять і тут таки буде кладовище, то майже всі ці дерева зникнуть. Вирубати планують 15 гектарів лісу. Від об'їзної дороги в бік цвинтаря залишиться лише 50-метрова смуга з насадженнями.
Міський голова переконує, звернувся, зокрема, до народних депутатів закарпатців, аби ті посприяли передачі земель поблизу об'їзної дороги, а з ними і всіх насаджень – місту. Тоді внесуть зміни до генплану Ужгорода і візьмуться за реалізацію проекту. Та на узгодження юридичних аспектів піде рік, а вже зараз основний цвинтар, де здійснюють поховання – Барвінок, вичерпує свій ліміт. Статистики такої немає, але… Ну, на півроку, ну, максимум, це вже що можна бути до кінця року. Оці виручають подвійні місця. З кожним місяцем проблема ускладнюється, а єдиного варіанту вирішення питання у міськради, схоже, нема. Та якщо нема конкретної мети, чи доречно говорити про терміни її досягнення? Кожен сьомий новий громадянин Угорщини із Закарпаття. Громадянство Угорщини за спрощеною процедурою вже отримали близько 94 тисяч закарпатців. Про це повідомив Арпад Януш Потапі, державний секретар Угорщини, відповідальний за національну політику в угорському уряді. За його оцінками, за такою процедурою Угорщина отримала 670 тисяч нових громадян. А загалом заяви подали понад 710 тисяч іноземців. Найбільше нових угорських громадян з Румунської Трансильванії. 66%, 17% із Сербії, а 14% із Закарпаття. Надалі Угорщина готується ще більше спростити систему отримання громадянства, прибравши частину адміністративних та бюрократичних перепон. Пакет законодавчих ініціатив із цього питання заплановано прийняти до кінця 2015 року. Півроку без життєво необхідної вакцини – реалії Ужгородського пологового будинку. Останню ампулу БЦЖ використали ще влітку. І хоч щеплювати треба вже у перші дні життя, уже більше 2000 малюків в Ужгороді живуть тільки своїм імунітетом. Це може спричинити епідемію туберкульозу в області. На початку 2015-го ми вже порушували цю проблему. Чи щось змінилось за ці місяці, перевірила наша Ірина Крупко. Їй всього один день. Уже завтра її випушуть з пологового будинку і віднесуть додому. Уже завтра їй треба бути сильною. Сильною, як ніколи. Сильною фізично. Бо єдине, на що може покладатися, аби не підхопити страшну недугу – туберкульоз – власний імунітет. Адже таке необхідне для новонароджених щеплення БЦЖ Анні Марії не зробили, як і 2000 інших дітей. Вакцини у пологовому будинку просто немає. Мати дівчинки розгублена. Будемо шукати, десь мусимо шукати, бо треба її привити, а дуже шкода, що нема. Не знаю, чоловік питався, казав, що нема тут. А де будемо шукати, навіть вам чесно не знаю сказати. Ну, будемо шукати. Та купити вакцину БЦЖ самому практично нереально. У аптеках препарату нема, постачати його мають напряму у медичні заклади. Тут вакцин не бачили більше півроку. Закупівля має відбуватися виключно за кошти держбюджету. Останню ампулку у нас було використано, це 8 серпня 2014 року. З того часу у нас поступлень вакцин БЦЖ не відбувалося. Якісь натяки, коли ще отримаємо, бо коли ми отримаємо, поки що не отримали ніяких повідомлень. Жодної вакцини не поступило з початку 2015 року. Медики констатують, аби забезпечити імунітет населення від інфекційного захворювання, треба привити 97% населення. У 2014-му необхідну кількість не охопили. В тому році вакциною БЦЖ було забезпечено всього 41,6%. Від потреби. Мала кількість забезпечення, то і ми не можемо привити ту кількість людей, ту кількість дітей, яку ми маємо привити. До Міністерства охорони здоров'я медики звертаються щоквартально. Реакції нема. Якщо ситуація не зміниться протягом року, постане загроза епідемії туберкульозу. Дефіцит вакцин БЦЖ спостерігається по всій Україні. Перебої з вакцинами виникли через девальвацію гривні і пізні торги. Їх провели тільки наприкінці минулого року, пояснюють у МОЗ. Куплені препарати – це не більше 60% від потреби. У регіони вакцину обіцяли відправити до кінця лютого. Щоб залучити в Україну постачання, вакцин у Мінохорони здоров'я планують спростити процедуру реєстрації. Поки ж препаратів не вистачає, вихід для батьків – зробити щеплення в приватній клініці. Заплатити за процедуру потрібно від 200 до 500 гривень. Залишайтесь з нами, далі короткий огляд інших актуальних подій.
Посівна кампанія у 2015 році подорожчає в півтора рази. Мінагрополітики оцінює необхідне фінансування для весняно-польових робіт у 2015 році в розмірі 60 мільйонів гривень. Про це повідомив міністр аграрної політики і продовольства Олексій Павленко, інформують українські новини. За словами міністра, головними причинами подорожчання польових робіт є підвищення вартості основних компонентів – техніки, палива, мінеральних добрив, засобів захисту рослин. Павленко додав, що наразі відбуваються зустрічі і переговори з банкірами для залучення кредитів для аграріїв. Європейська бізнес-асоціація попереджає про зрив посівної кампанії в Україні. Червонокнижні первоцвіти продають в Ужгороді. За один букет квітів просять в середньому по 5 гривень. Період перед 8 березням чи не найприбутковіший для продавців. У ці дні в Україні продають понад мільйон первоцвітів. Відповідальність за збір пролісків передбачена лише у вигляді невеликого штрафу – від 51 до 102 гривень. Якщо доведуть, що рослина вилучена з природного середовища, то за кожну квітку нараховуються збитки від 15 до 18 гривень. Екологи закликають закарпатців не нищити природу, не збирати і не купувати рідкісних весняних квітів. На домашніх, ото спарника. Ясно, добре, дякую. В природі їх ще немає, це домашні спарники. А в лісі збирали чи десь так? В лісі. Ви знаєте, що не можна в лісі збирати? А лісі доходиться, хорошо, а мені дитина маленька, чим їм кормити? Яким макаром? Як? У перші дні весни на Закарпатті ще втримається зимова погода. Синоптики кажуть, слід бути готовими до лавин і хуртовин. Одразу два штормових попередження поширив обласний гідрометеоцентр. У першому йдеться, що 2-3 березня через сильні снігопади на високогір'ї зберігається небезпека сходження лавин. Згідно з другим, у понеділок 2 березня ввечері та протягом ночі на більшій частині території Закарпатської області очікуються сильні дощі з переходом ввечері в мокрий сніг. Подекуди прогнозують на пані мокрого снігу, посилення вітру до 22 метрів за секунду, хуртовином. У ці дні на річках регіону очікується підвищення рівня води на 1,5-1,5 метри. В ближайшу неділю, по крайній мірі, до 8-го, до 9-го числа, погоду буде определяти влияние циклонічних процесів. Во-первых, це приводить к осадкам. З 4-го, 5-го числа і где-то числа до 9-го, на равнине около нуля или маленький минус, а в горах сначала до 5 мороза, а 6-7 и до 7 морозов. Не перемикайтесь далі, розкажемо про таке. Ранковий забіг. Ми разом з тисячами закарпатців спробували встигнути на роботу, дослідивши кілька способів – маршруткою, таксі та власним авто. Епідемія пішла на спад, хоча небезпека захворіти на грип ще досить висока. Айболить для малечі. В Ужгородській клініці сімейної стоматології запроваджують безкоштовні огляди для дітей. Шалений ранок. Початок кожного дня в Ужгородці, як і в більшості жителів міст, стресовий. Вибігти раніше, встигнути заскочити в маршрутку, об'їхати тягучки і не спізнитися на роботу. Особливо складно зробити це у понеділок. Є 4 звичних способи дістатися на роботу чи на навчання. Маршруткою, таксі, власним авто або ж пішки. Найбільш затребуваний – громадський транспорт. Саме в автобусах ми щоранку витрачаємо час, нерви та гроші. Наша Олена Остапчук далі. 8 ранку. Новий район. Олександр запізнюється на роботу. Вже майже 15 хвилин чекає на популярну 22-гу маршрутку. Вона їде до центру Ужгорода коротким шляхом, тому завжди заповнена. Хлопець таки діждався. Пропустив жінок уперед, чемно простояв у черзі і сам не вмістився. Не вдалося, тому що дуже багато людей якось сідає на нього, причому кожного ранку. Може, більше автобусів треба, або я не знаю, чесно. Чесно кажучи, я вишу в повітрі. Да, дуже важко. Про те, як це – висіти у повітрі, знає кожен, хто користується громадським транспортом. На зупинки маршрутки приїздять вже заповнені. Пасажирам доводиться підпирати спинами двері і тиснутись на східцях. Щоб потім всередині слухати обурення та невдоволення водіїв. І усе це за немалі гроші. На одній нозі набирає під саму зав'язку. Це не є, навіть, що говорили, по 4,50 буде. Я думаю, що і 3 гривні то для них не. Що обіцяли? Що контроль встановлять? А де він той контроль?
Іноді доводиться бігти за маршруткою, аби потім втиснутись у неї. Зранку ужгородці штурмують автобуси. Спочатку беруть в облогу, відтак випробовують транспортний засіб на місткість. Іноді, кажуть пасажири, маршрутка має, направду, фантастичні властивості. Вщент наповнена, вміщає ще 10-15 людей. Аж раптом диво закінчується. Ви передумали? Та десь так, на білі. Ну що, пробуємо і ми, але... Закрив. Закрив. А вже нема куди. Хочете пустити, але нема куди. Ге, треба, який повний набит. Без альтернативи вдовольняються чим є, бо попри всі незручності маршрутки – найдешевший варіант дістатися на роботу. Я тільки що прийшла, чекаю 14-й маршрут. Людей зранку багато. Це факт, але якось добиратися треба. Не стояти, а сидіти. По дорозі на роботу можна, але за більші гроші. Таксі завжди не дешевий варіант, віднедавна подорожчало ще більше. Мінімальний проїзд – 20 гривень, плюс ще 3 за кожен кілометр. Та в години пік, особливо в негоду, навіть така ціна не гарантує швидкості. Доброго ранку. Можна, будь ласка, таксі до Собору біля України на зупинку? Можна, але можна подождати. Буде 15-20. Чекати будете? Скільки? 15-20. Скільки? 15-20 хвилин. Ні, дякую. У автовласників свої привілеї. Їздять комфортно, хоча й не дешево. І виявляється... Досить довго. Чому і де саме? Тому що дуже багато, не дивлячись на ціни на бензин, дуже багато. Машин, дуже великий об'єм людей їде на роботу зранку, це взагалі. Ну, якщо вчасно виїжджати там, то до 8-ї, то ще нормально. Вже ближче до 8:30-9 вже є проблеми в деяких місцях. Собранецька, транспортний міст, Кільце, ну, це такі найбільш проблемні, Мукачівська періодами. Єдине, що об'єднує всі показані варіанти, жоден не гарантує, що на роботу ви встигнете вчасно. Універсальний спосіб – ходити пішки або їздити на велосипеді. Без жодних витрат і з користю для здоров'я. За рік в Ужгороді замінили всього 6 одиниць громадського транспорту. Саме стільки нових автобусів з'явилося на міських маршрутах, зазначено у звіті про виконання програми економічного та соціального розвитку міста. На 1 березня 2015-го в обласному центрі затверджена автобусно-маршрутна мережа з 29 маршрутів. Перевезення ужгородців здійснювали 18 підприємців. Їх загальний автопарк – 184 автобуси. Щодо роботи перевізників над підвищенням якості послуг, згадані лише два моменти – заміна 6 старих автобусів на більш комфортабельні та проведення 5 перевірок транспортних засобів на, цитуємо, предмет їх належного санітарного та естетичного стану. Також у звіті зазначено, що проведений конкурс щодо організації руху міських автобусів з GPS-системами. Щоправда, про результати конкурсу не повідомляються. Нагадаємо, минулого тижня перевізники знову порушили питання про підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Ужгородцям пропонують платити за маршрутки по 4 гривні 50 копійок. Деякі інфляційні очікування на те, що вартість газу зросте також з березня місяця, це 100%. Тому ми попросили 4,50 і відповідні розрахунки подали з рентабельністю 15%. Хворих на ГРВІ та грип в Закарпатті трохи поменшало. Та через змінливість погоди у поліклініках досі черги пацієнтів. Лише за останній тиждень захворіло 284 закарпатці. Найбільше інфекція поширюється саме серед дітей. Попри відновлення навчання, епідемічне поширення захворюваності на ГРВІ досі спостерігається в Ужгородському, Березнянському, Мукачівському, Іршавському та Тячівському районах. У продовження теми про епідситуацію поговоримо із начальником відділу епіднагляду та санітарної охорони території управління Держсанепідемслужби у Закарпатській області Вікторією Дьордяй. Вітаю вас. Так само вітаю. Яка статистика зараз захворюваності на грип та ГРВІ? Респіраторні захворювання моніторуються кожен тиждень. Ми бачимо результати за 9-й тиждень вже сьогодні. І за медичною допомогою звернулося більше 13,5 тисяч наших мешканців області. З них дещо більше дитячого населення, це 60%. Але також спостерігаємо тенденцію до збільшення рівнів захворюваності серед дорослих, особливо від 30 до 65 років. Які це регіони?
Бачимо, що деякі у нас території мають неепідемічне поширення, тобто вони знаходяться ще до своїх рівнів епідемічного поширення, а є території, які вже давно перетнули і навіть перехворіли. Це було місто Ужгород, хоча ще зараз теж спостерігається досить високий рівень захворюваності. Перечинський район, Березнянський, Тячівський, Свалявський, Іршавський, Воловецький. І можемо так говорити, що це із 15 адміністративних територій на 10 спостерігається епідемічне поширення. Ну, ситуація досить динамічна. Ми спостерігаємо з тижня до тижня, що є території, в яких темпи все-таки поширення респіраторної групи інфекцій призупинені. І точно так по області. Ми бачили пік захворюваності на 7-му тижні, а на 9-му у нас йде всього приріст до 10%. Найбільше хворіли, так, це діти в садочках і школах. В Ужгороді тільки тиждень тому закінчився карантин і вже відновлено навчання. Все одно в садочках ходить по двоє-троє дітей. Статистику відвідуваності спостерігають заклади освіти, і вони причину відсутності дітей не завжди встановлюють, і не завжди вона пов'язана з захворюваністю на респіраторну групу інфекцій. Ми бачимо спостереження вже за даними медичної сітки, тобто тих осіб, які безпосередньо звернулися до медичних установ з причини захворювання на респіраторну групу. І щотижнево, я вже повторююся, більше 60% – це діти. Хоча спочатку підйому рівнів захворюваності в жовтні, листопаді, в грудні місяці ми бачили, що дітей було більше, до 80%. Тобто зараз вже все-таки ця група населення вже перехворіла і, напевно, все-таки буде зменшуватися і сама тенденція до кінця березня. На які симптоми нам слід звертати увагу, бо тільки в нас там, у кожного з нас починається чи температура, кашель, ми не звертаємо увагу, коли слід іти до лікаря? До лікаря треба звертатися за любих ознак респіраторної інфекції. Ну, треба відмежовувати, що початок із катаральних явищ більше характерний для групи як так званих респіраторних вірусних інфекцій, а не грипу. Грип більше характерний по традиційному перебігу – це підняття суттєвої температури до 39 градусів, поява таких характерних ознак, як болі в суглобах, більш такий інтоксикаційний синдром – це характерний для грипу. Катаральні явища – це ознаки респіраторних інфекцій не грипоподібного перебігу. І слід зазначити, що ми моніторимо ситуацію вірусологічними обстеженнями по області і бачимо, що все-таки левову частку складають саме віруси РС, ПАРА, аденовіруси, тобто не грип. Грип реєструється сезонний А, і в деяких населених пунктах грип Б є. Ну, його було прогнозовано на нашій адміністративній території, як в цілому по північній кулі. І ми бачили щеплення відповідно. Рекомендовані. Тому якогось особливого захворювання чи якогось типу вірусу у нас в області не зареєстровано. А чи фіксували ви складні випадки захворювання? На території області складних випадків не зареєструвалося ні в цьому сезоні, ні в минулому сезоні перебігу респіраторних інфекцій. Ну, однак по Україні ми знаємо, що щорічно є випадки. І нещодавно був зареєстрований летальний випадок у Рівненській області. На жаль, ну, напевно, все-таки пов'язано з тим, що це була категорія ризику особа, і, напевно, все-таки не було своєчасне звернення за медичною допомогою. А які категорії підпадають під це? Щорічно є така позиція, як проведення і розрахунок профілактичних щеплень. Сюди підпадають особи похилого віку, діти до року, або ж діти, які часто хворіють, особи закритих закладів інтернатних, особи, які по роду своєї діяльності мають щільне спілкування, в тому числі і продавці, лікарі, освітяни. Тобто є позиція по профілактиці захворювань, це проведення щеплень таким спеціальним категоріям. Вони називаються категорії ризику, професійного чи медичного ризику. А ваші прогнози на весну? Що нам очікувати? Якихось, можливо, нових спалахів вірусних там, захворювань? Чи все-таки буде спад? Ми по своїх даних бачимо все-таки тенденцію до зниження захворюваності. Однозначно є території, в яких ще рівень захворюваності високий. В тому числі і серед жителів міста Ужгорода це ще досить суттєве перевищення своїх порогових рівнів. Но в той же час дуже суттєво впливає. Це кліматичні умови. Якби вже була рання весна і досить тепло, то інфекційні, в тому числі вірусні захворювання спадають. От така погода, яка нас сьогодні не радує, зрозуміло, що впливає і на тривалість захворювання на респіраторну групу. Тому думаємо, що до кінця березня ще буде ризики для того, що населення буде хворіти. Я дякую вам за розмову і дякую, що завітали до нас в студію. Я дякую.
Здорові зубки, гарна посмішка. Привчати малюка до гігієни ротової порожнини, наголошують лікарі, треба з першого року життя. Аби пояснити дітям та батькам особливості догляду за зубами, у клініці сімейної стоматології запровадили корисну традицію. Щосуботи тут влаштовують день відкритих дверей. Найкращі фахівці запрошують дошкільнят та школярів на огляди та консультації. Результати обіцяють підтвердити медичними довідками. Страх перед зубним у цьому кабінеті зникає. Лікар тут – друг, бо з маленькими пацієнтами спілкуються спеціально навчені фахівці. Малеча задоволена. Коли була маленька, мені було десь 7 років, коли мені мама казала, давай йдемо перевіримо зуби, то я казала, ні, бо я дуже боюся, що мене там буде боліти. Ну, коли перший раз пішла, я побачила, що там нічого такого страшного немає, все. Аби діти не боялись стоматологів, освоюватись у кабінеті лікаря їм необхідно змалку. Це знає мама трьох дітей Дана Данко. Її дворічну Анічку не лякає спеціальне крісло, а наліпки улюблених мультгероїв на стінах вдало відволікають увагу. Стоматологічний кабінет дівчинка сприймає як ігровий майданчик. Ух ти, а на ще? А тепер буде. Ух ти! Щодня Анічка навіть чистить сама зубки, розповідає її мама. У мене троє діточок і, звичайно, вона бачить, як сестрички чистять зубки. Вони вже в неї старші, 12 років наші старші сестрички, середні 10. І вона все за ними повторяє. В неї є щіточка. Вона, звичайно, не за правилами нею користується, але стараються чистити. Маленькі пацієнти вимагають особливого ставлення, тож лікар вибудовує з кожним дружні стосунки. Аби цього досягти, батькам радять перед візитом до стоматолога налаштовувати малечу протягом тижня. Щоб дитина зрозуміла, що тут насправді дуже добре, що всі бажають їй тут тільки добра. Ми знаємо, маємо бути на момент прийому найкращими друзями. Огляд проходить невимушено, триває хвилин з 10. Лікар нагадує кожному маленькому пацієнту основи догляду за ротовою порожниною. От 6 місяців пройшло, і до стоматолога. Знов півроку пройшло. Більшість дитячих проблем із зубами можна попередити, переконують лікарі. І нагадують, привчати малечу до гігієни ротової порожнини і візитів до стоматолога мають батьки. Карієс, різні захворювання слизової оболонки порожнини рота, якщо вони виникають. І дає змогу їх раннє лікування, щоб продовжує функціонування зубів. Фактично в році. Тому що молочні зуби теж є дуже важливі для прикусу. І вони зберігають місце для постійних зубів. Вони потім забезпечують нормальне формування постійного прикусу. Нагадаємо, що суботи у клініці сімейної медицини – день відкритих дверей. Дітей дошкільного та шкільного віку запрошують на безкоштовні огляди та консультації. Опісля перевірки дітям видають медичні довідки про стан ротової порожнини. Завершуємо спортом. Цими вихідними в Ужгороді пройшов аматорський турнір з тенісу. Для кортів «Карпати-Арена» такі змагання традиційні. Більше 40 тенісистів грали у двох вікових категоріях – молодше та старше 40 років. Найстаршому учаснику – 75 років. Цього разу на турнір приїхали представники з усієї області – Ужгорода, Мукачева та Сваляви. Грали переважно в парах. Це доволі складний вид тенісу. Розігрували кілька комплектів нагород. Проте змагалися не за медалі. Маємо можливість пограти, не саме головне вигравати, або в той же самий час маємо задоволення від спілкування. Це ветерани, це які мали відношення до тенісу, або які почали грати там 40-50 років до тенісу. Це чисто популяризація цього виду спорту. Закарпаття колись було дуже потужною регіоном по великому тенісу. Бережіть себе і не забувайте про фізичні навантаження. Легкого початку тижня. Побачимось.